Друзі, усіх вітаю. Ось приїхали разом з Владом на риболовлю на річку Псил. Там, в ті місця, де ми ще у вересні непогано, в принципі, з Владом ловили щучку. Ну, а зараз вже кінець жовтня і будемо пробувати ловити щуку зараз. Погодка така, наче сьогодні класна. Тепленько, десь зараз зранку 13 градусів тепла. Вітру немає. Ось, поки я машину ходив, переганяв на місце фінішу, Владік тут вже накачав човни і будемо зараз випливати. Поки переганяв, там зустрів Тьому на місці фініша з батьком, він приїхав сьогодні. Там запросили до столу мене. Ось тут прийшов Владік теж, зробив каву, так що нормально. Зараз п'ємо каву і будемо пробувати ловити щуку. Десь 7 годин ранку, зараз сонечко він встає. Сьогодні ще перевели годину, час перевели на годину назад. І так раненько світає, ну і дуже рано буде темніти. Так що нам часу небагато сьогодні. Десь 3 години треба вже починати збиратися, буде темніти. Ну, будемо пробувати щось ловити. Так, ну що, друзі, на воді вже спінінги зібрав і буду зараз починати. Влад пішов першим, а я буду за ним іти. Хочу зараз оцей такий участок, поворот, глибина і трохи проджигувати русляк. Може, щучка на русляку буде стояти. Спробуємо. Брав сьогодні 2 комплекти, і джиговий, це Sky до 14 мій, буду ним джигувати, ну і твічовий. Брав, далі також розкажу про спінінг. Катушечка тут у мене стоїть на джиговому 4000 фуега, шнурок 0,8. Ну і по приманці поставив я Ізік 3,5 в такому ось гламурному кольорі класному. І будемо пробувати. Десять грам джигується класно, по русляку якраз на знос. Так, народ, трохи прокидав джигом, поворотик, русляк, нема клювань. Зараз спробуємо на воблери. Сьогодні в мене, можна сказати, обновочка. Це я взяв у Тьоми на минулій рибальці. Помінялися ми з ним. Віддав я йому його Скай і взяв у нього X1. Оновлений X1 1. Це у нас... Який тут у нього тест? 702 Емашка, 2.13 зріст, тест 10.30. Такий ось у нього тест. Хоча написано тут твіч 80-110 мм, я так розумію, це воблера. Ну, Тьома ним твіч і 160, і легко, в принципі, так що тут тест явно занижений. Ну, зараз будемо пробувати твічити. Не знаю, вода прозора зараз, і що відставити, хрен його знає. Яскраві чи може натуралочку. Ну, спробую з натуралочки спочатку, ну, а далі буде видно.
Ух, друзі, підсіла щучка. Ось і перша клювака. Змілячка. Такий невеличкий тюк відчув і є. Перша ось. Бачите, як підбагрилась. Не в рот знову вони якось не в рот клюють. Така ось маленька, незалікова. Зараз відпустимо, ну є. Заглаз трохи її, ну, думаю, жити буде. У самі Кумо облирок, натуралочка, бачите, давненько я їх вже не ставив. Раніше в мене дуже класно вони працювали, оці воблери. Це копія під Максквада 115-го, вже вони не випускаються, дуже важко знайти. Ну, дуже класна копія, реально ловлять офігенно. Така щучка, грам 500-450 десь так. А та навіть більше, бачите, 530 грамів. Така ось півкілушна щучка. Ну, явно тут нема 50 см, тобто заліку немає. Таких треба відпускати, якщо хто не знав. Зараз вона відправляється додому. Давай, пливи підростати. Пішла. Ну, зараз, друзі, спробую ще поджигувати отакого ось класика. Раки, реально, от осінню у мене дуже класно по холодній воді, ну, пізньою осінню, працюють саме раки. І отакий ось Crazy Flapper 2,8 дюйма. Дуже класно працює по щукам і по окуням. Зараз на нього отакий гачок, я думаю, буде норм. Офсетний поставлю. Якраз чотенько становиться. Можна, в принципі, на двійнику його, але, ну, двійник тут карчі буде чіплятися. Хоча я, ну, по минулим рокам в цих же ж місцях на двійнику непогано ловив на Crazy Flapper на цього і нормально. Нічого не ціплялось. Ну, зараз поки спробуємо на офсеті, як воно буде взагалі, клювання якісь будуть чи ні. І там будемо дивитися вже по ситуації. Отак ось, чотенько. Такий класний колір. Двухцвіточка, зелений, фіолет зверху. Та ти що, огонь. Ух, друзі, клювака в джиг. Улупила добряче. Ось вам і Crazy Flapper. Реально, отам з глибинки, ну така невеличка. Грамів 700 може, ну лупила добряче. Джиг, тільки що дзвонив Тьома, каже, в джиг упирався, ніфіга. А в мене, ось бачите, силікончик спрацював. Та така, грамів 600 десь. І бачите, піявки, реально, ось що Тьома казав, ось. Куча піявок на щуці, то що він піймав, там три шнурка. І в мене. Ну чутка, клювака така, блін, класна. Реально, улупила добряче. Ось він, Crazy Flapper. 6 грамчиків. І така ось щучка. Зараз відпускаємо. Так, все, щукерс, дякую тобі за клюваку. Давай додому. Ну це така трохи більше, ніж та, така десь грамів 650, можливо, плюс-мінус. Давай, пливи підростати.
Друзі, є щука. Клюнула ледь-ледь. Я думав, тут трава. А це все-таки щука. Бачите, знову джиг. Вже друга клювака на джиг. Ну, така сама щучка, десь грамів під 600-700. Ну, що прикол, є на джиг клюваки. Ледь-ледь вона так тюкнула. Так, ось бачите, друзі, така щучка. Теж он піявки на неї. Ну, хоч у піявках, ну клювак і є. Друга. На джиг і третя взагалі вже сьогодні. Може якийсь вихід пішов. Така ось. Ну, грамів 500. Давай. Додому. Знову флапер. Бачите, я ж кажу, раки працюють реально. Оцей розмір 2,8, він просто ловить усе. Ух, друзі, блін! Клювака знову на джиг, чітка. Ну... не засіклась. Риба не засіклась. Блін, бачите, вже третя клювака на джиг за... та за скільки? За 20 хвилин десь. Можливо, якийсь вихід пішов. Щось, друзі, підзатих. Кльов як-то. То на джиг були зразу 2-3 клюваки. А це взагалі десь зараз 11 година. І десь годинку реально вже клювак немає. Пробую і воблери, і джигом пробую. Ну, щось. Походу вихід ото був якийсь. Зараз щучка закрила рот. Пробую яскравого зараз, то я кидав натуралочку, зараз такого ось дементора спробую, мій убивця щук, як буде працювати яскравий колір по світлій воді, побачимо зараз. Ух, друзі, клювака. Знову джиг. Скарчі. Ну, невеличка щучка, але є клювака. Чіткий ударчик, бабах, і є. Флапер сьогодні працює. Отакі, от знову, бачите, піява куча на ній. Ну, є клювання, така щучка. Четверта на сьогодні. Та тихо ти, зараз тебе випущу. Все, щукерс, давай. Додому. Друзі, зараз пробую такого ратліна від Savage Gear. Весною колись у мене дуже класно він працював. Так, чисто рівномірною таскаю його, то щось не хоче. Затихла щука, на воблери не клює.
На силікон некомфортно на джиг ловити, тому що вітер якби здуває. Та й бачите, скільки листя на воді. Воблерами також. Один закид в листя, ото один, може, нормально проведеш воблер. Так, ну що, друзі, ось доплив до Влада, будемо обідати. Тут таке місце, 12-та година, кльову майже немає. Ну, Влада трохи краще. Скільки ти поймав? Ну, штук 10 піймав, так? Взяв, а... Скільки? Штук 10 було? Ні, ну, поймав? Ні, ну, штук 10 Владик взяв, плюс-мінус такі. Ну, у мене сьогодні 4 щучки, ну, такі, все, щука незалікова, до 700 грам, тобто, ну, крупна щось не хоче клювати. Ну, можливо, після обіду якось краще воно піде. Тут ось Владик стоїть, джигує, каже, були клюваки, сход щучки, так що зараз тут поджигуємо, таке місце класне. Ну, спочатку будемо обідати. Вирішили отак в човнах поїсти, щоб не виходити. Та й тут такий берег, особо не вийдеш нормально. Рівень трохи піднявся води. Так що зараз чайку поп'ємо. І будемо сподіватися, що після обіду щось хоч нормальне клюне. Давай. За виход. Так, ну що, друзі, пообідали. Зараз отут спробую поджигувати. Владя каже, були у нього клюваки. І та в мене тут частенько були також клюваки. О, клювака, перша. З перший закид і в карчу засадив. Оце ж, блін, не фарт. Друзі, поставив отакого ось малюка, Select Reflex. І ось зараз таскаю його рівномірко так ось по траві. Тільки що вилітала маленька щучка, ну, промазала. Ух, друзі, підсіла. Знову флапер, бачите? Тільки ще воблерами намагався, не було клювак. Ставлю флапера і є. Хоч дрібна, але є клювання. Така щучка маленька. Ну, давай додому. Ось, друзі, взяв нового флапера такого. У цього... Бачите, він, ну, розбився вже ніс. Треба було раніше взяти отаку ось спіральку і вкрутити, щоб, ну, не розбивався ніс. У такого м'якого силікона оце, ну, є така проблемка, що розбивається ніс і, ну, потім якби він злітає дуже часто. Ось так засунув повністю туди і так гачком продіваю через, не наоборот, отак, через все тіло і через спіральку і через тіло і так ось вивожу. О, отак буде краще, напевно.
Ух, є, друзі, підсіла щучка. Знову флапер. Знову така невелика. Ух. Ні, ну така вже грамів, може 800. Може і взяти можна таку одну буде. Отака, друзі, щучка. Бачите, реально сьогодні флапер рулить. Вон як вона його з'їла. Клас. Така, ну, грамів 800 можна, я думаю, одну і взяти додому сьогодні буде. Десь майже вона до 50 плюс-мінус там, скажімо так. Фух. Да, бачите, друзі, він з'їла, реально з'їла флапера цього. І не хоче віддавати. Треба інструмент. Ну, короче, рівно 800 грамів така щучка. Сорок вісім сантиметрів, ну майже. Трохи не дотягнула. Одну на кукан повішу, а там далі буде видно. Тому що сьогодні одні шнурки клюють. Хоч одну додому взяти на вечерю. Так, ну що, друзі, зараз вже 3 години дня. Так ось майже допливаємо вже до фінішу. Паралельно з Владом пливемо. Він один берег обкидує, я інший. І ось реально десь вже годинку, ну, клювак немає взагалі. Тобто щука явно сьогодні клює якимись виходами. Ото зранку вихід, потім в обід. І ось, можливо, якийсь буде ближче до вечора. Хоча вже скоро буде темніти. Зараз десь в 4 години вже починає темніти, десь годинка нам залишилася порибалити. Зараз чайку трохи попити. Так, ну що, друзі, зараз вже 4 години вечора, так почало темніти, сонечко сідає і будемо збиратися. Така сьогодні вийшла рибалка, щука пасивна і клювала виходами. Зранку ото десь був вихід з 9 до 10 і в обід з часу і до 2 години дня десь от в такий час клювала щучка. Думали, буде вечірній вихід, але ну так і нема, не клює щука. Вже реально десь півтори години в мене клювак немає взагалі. Пробую і воблери, і силікон просто ну реально не клює. У мене сьогодні більше працював силікон, так як я ну, на нього більше ловив просто. У хлопців, вон у Влада, у Тьоми з батьком вони плавають, ну, більше вони рибачили на воблера. Ну, у них, в принципі, і воблера краще працювали. Так що якось так. Все, друзі, всім до побачення. Кому сподобалось, підтримайте вподобайкою. Пишіть коментарі, буду відповідати, кому що може не зрозуміло. Ну і до побачення, до нових відосів. А я погнав до машини плити.